Ірак закликає США відігравати активнішу роль на Близькому Сході на тлі ескалації насильства в регіоні. З такою заявою виступив міністр закордонних справ Іраку Хашияр Зебарі. З його словами, війна в Сирії та зміцнення Аль-Каїди загрожують небезпечними наслідками. Водночас Зебарі наголосив, що Ірак займає нейтральну позицію стосовно сирійського конфлікту. У Вашингтоні не повинні недооцінювати вплив Сполучених Штатів та їхніх цінностей на близькосхідний регіон. Безумовно, вони повинні брати на себе лідерство. Голова МЗС Іраку обговорив з очільником американської дипломатії Джоном Керрі війну у Сирії, кривавий конфлікт у Єгипті та боротьбу з тероризмом. Держсекретар США наголосив на зобов'язанні Вашингтона допомагати Іраку в боротьбі з екстремістами на його території. Аль-Каїда, як ми бачили, влаштувала серію жахливих нападів на безневинних іракців. Мережа Аль-Каїда, як ми знаємо, діє далеко за межами Іраку. Вашингтон вже продав Багдаду озброєння на 4 мільйони доларів. Однак через внутрішньополітичні розбіжності Сполучені Штати досі не можуть постачати Іраку військові гелікоптери. Тим часом в Іраку цього року почастішили теракти, які щотижня забирають десятки життів.